Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене дуже смачний рецепт. Це курячі трубочки з начинкою Цезар. Це буде цікава альтернатива класичному салату, і я обіцяю, що цей варіант не залишить вас байдужими. Ідея проста, але дуже смачна. Тому що тут поєднане все, що ми любимо в салаті Цезар. Сир, яйця, помідори, часник і, звісно, незабутній соус. Починаємо з курячого філе. Мені потрібно буде 2 штучки. Обрізаємо зайві жирки і нарізаємо їх тонкими смужками, не товще, ніж 5 мм. Ось такі смужечки мають вийти і у вас. Відбивати м'ясо я не буду, ось такого способу нарізки буде цілком достатньо для формування наших трубочок. Коли м'ясо нарізали, його необхідно замаринувати. Я додаю сіль, суміш перців та сушений часник. Також додаю олію, це дозволить м'ясу при маринуванні краще насичитись спеціями. Все, більше нічого я не додаватиму, це буде дуже смачно, але без надмірностей, щоб не перебивати смак начинки. Залишаю м'ясо на деякий час промаринуватись. Переходимо до начинки. Візьму 3 варених яйця і 1 жовток з них піде до соусу, все інше я натру начинку. Тобто це буде 2 цілих яйця і 1 білок. Натиратиму я на крупній терці, щоб не було дуже дрібно і відчувалась деяка текстура. Далі так само натираю 75 грамів твердого сиру. Поєдную його з яйцями і нарізаю помідори. Можна взяти 1 середнього розміру або 4 ось таких коктейльних, як у мене. Сік та насіння в помідорах я раджу видалити, щоб начинка не була занадто рідкою. Робити це недовго і не важко, а результат значно покращиться. Помідори нарізатиму я дрібненько, так не лише гармонійно будуть поєднуватись компоненти, а й легше буде начиняти самі трубочки. Помідори додаю до сиру з яйцями. Далі додаю 1 зубчик часнику, я його пропускаю через прес, і це дуже важливо. Якщо його нарізати, навіть дуже дрібненько, він буде занадто домінувати в салаті. Далі нам потрібне буде листя салату. В класичному варіанті ми використовували листя салату айсберг. Але для нашого варіанту я обрала салат одеський кучерявець, він більш ніжний і підходить для цієї страви. Для вказаної порції 6-8 листочків вам вистачить. До жовтка, який ми залишали, додаю чайну ложку діжонської гірчиці, розтопленого меду та суміші перців. Далі вичавлю лимонний сік і також додам 1 чайну ложку. Не замінюйте, будь ласка, на оцет, навіть на яблучний, бо це надає салату неймовірну свіжість. Далі все змішую до однорідності. І, отримавши більш-менш однорідну консистенцію, починаю додавати олію. Роблю я це не перестаючи помішувати. Олії в мене всього 1 столова ложка, і для більш яскравого смаку я використала оливкову. Погляньте на цей соус, він не тільки гарно виглядає, а й є ще дуже смачним. Додаю до всіх інших компонентів, змішую та начинка готова. Далі найцікавіше. Для приготування трубочок використовую спеціальні кулінарні форми. Якщо таких немає, можна зробити з фольги, але вони мають бути достатньо міцними, щоб не продавлювались. Курку намотуємо щільненько, нахлистом, шар за шаром, щоб не утворились порожнини. З вказаного об'єму у вас має вийти 8 трубочок, і після того, як всі вони сформовані, я їх буду випікати. Випікатимуться вони в духовці, розігрітій до 180 градусів близько 20 хвилин до гарної скоринки.
Після того, як вони випечуться і охолонуть, я обережно їх знімаю з форми. Ось так, обертовими рухами, злегка прокручуючи, я легко виймаю форму зсередини. Ось саме на цьому етапі ви зрозумієте, чому готові форми кращі, ніж саморуч виготовлені з фольги. Коштують вони досить недорого, тому я просто раджу вам один раз їх придбати, але я впевнена, що у багатьох моїх глядачів вони точно є. Після того, як все готово, сервіруємо тарілочку листям салату і нарешті приступаємо до фарширування. Робитиму це я звичайною чайною ложкою, а допомагатиму собі бамбуковою шпажкою. Моя задача – повністю заповнити трубочку до кінця. І, переконавшись, що трубочка повністю наповнена, приступаємо до іншої. За цей етап не турбуйтесь, трубочки дуже стабільні і чудово наповнюються. До речі, якщо є бажання, можна поекспериментувати з начинками. Ось і все, курячі трубочки з начинкою «Цезар» готові. Це смачно, незвично і точно сподобається всім. Сподіваюсь, що ви обов'язково спробуєте цей рецепт. Смачного, друзі!